Доброго ранку, в ефірі новини на Йому Миколаїв. У студії працює Світлана Кокльосова. У Миколаїві функціонують два центри реінтеграції для безпритульних громадян. Кого та за яких умов приймають в установу, дізнавались кореспонденти Суспільного. Клієнт центру реінтеграції Віктор Митюк розповідає, має 3 вищі освіти, навчався у Мюнхені, 12 років жив у Сполучених Штатах Америки. Чоловік говорить, без дому залишився через шахраїв. Знайомі підказали, куди піти. Я залишився без документів, повністю без документів і на вулиці. Допомогти мені немає кому. Завдяки своїй наполегливості я зробив документи, але в мене не було прописки. Я вдячний дуже центру, тут мені дали притулок, дали дах над головою і прописали мене. Сьогодні я намагаюся якось влаштуватись на роботу, але ніяк не виходить. І не вийде, тому що медична комісія написала мені друга група інвалідності. Не можу працювати. Регіональний координатор взаємодії з громадськістю Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Миколаївській області Вадим Жепало говорить, до нього неодноразово звертались громадські організації стосовно того, що до центру реінтеграції не приймають громадян. Людей, яких вони або приводять, або особисто вони звертаються до центру реінтеграції, там не приймають. Процедура ця досить складна, тому що людину спочатку направляють на медичне обстеження, кілька лікарень треба пройти, треба здати аналізи. Тільки після цього, якщо не буде виявлено якихось додаткових захворювань, вона може розраховувати на те, що її все-таки в цьому реінтеграції приймуть. До того, як у людини не буде довідок з лікарень, вона залишатиметься на вулиці, говорить Вадим Жепало. О 9:30 вечора телефонує мені наряд патрульної поліції, якого звернувся громадянин бездомний, і за допомогою вони приїхали і годину стояли під центром реінтеграції. Вийшов черговий і сказав, що ми не приймаємо, тому що нема директора, тому що нема керівництва, приходьте зранку. Закінчилося тим, що цю особу, знаєте, чим закінчилося? Її завезли на вокзал і там залишили, залізничний. Для того, щоб вона якимось чином до ранку дотерпіла, отримала направлення і пішла на медичну комісію. Директор центру реінтеграції Олександр Гайдуков говорить, до установи приймають згідно з положенням, аби не наражати на небезпеку клієнтів центру. Зараз їх 48. Особи, які звернулися до центру реінтеграції, повинні перш за все пройти медичну комісію. Що сходить до медичної комісії? Це флюорографія даної особи і РВ-аналіз. І потім ще декілька врачів, які дають за виключення, що дана особа не потребує лікарської допомоги або стаціонарного лікування і не несе з собою якоїсь хвороби або може заразити тих людей, які знаходяться в нашому закладі. Голова громадської організації «Чисті серця», що опікується бездомними громадянами, Анастасія Звягінцева говорить, особисто привозила безпритульного чоловіка до центру реінтеграції та прийняла його не одразу. Що мене дуже здивувало, що людина, яка не має коштів для існування у стані немитості не один день, повинен прийти самостійно в лікарню на космосі, яка на зупинці «Космос», за направленням, пройти медогляд самостійно, також має відправитись до тубдиспансеру, пройти медичний огляд там, отримати всі заключні документи і поїхати на вулицю Радісну у шкірно-венерологічний диспансер, щоб там також пройти певні маніпуляції і з цим всім повернутися назад. Заступник начальника управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Віктор Фаюк говорить, усі медичні установи Миколаєва приймають в незалежності від наявності реєстрації. Їм повинні, коли вони звертаються, зробити загальноклінічні аналізи і обов'язково ми потребуємо, щоб у них була флюорографія. Оскільки на сьогоднішній день існує проблема взагалі в Україні, в тому числі в місті Миколаєві, з туберкульозом, тому якби це є обов'язковим. Затрат для проходження флюорографії, крім бажання самого пацієнта, на сьогоднішній день немає, а можливості є 100% у всіх лікувальних закладах. У Миколаєві функціонує центр соціальної реабілітації «Відновлення», розрахований на 50 осіб. Там також приймають безхатченків. Знаходиться він у Великій Коренисі. Як правило, рідко хтось з бездомних дає згоду, якщо треба кудись їхати. Вони хочуть, щоб це було біля їхнього району, де вони, їхня, там, де вони проживають. Да, тому я вже говорив і не говорю не один раз, що навряд ми бездомні з Колоса, да, вони поїдуть в Корениху. Не всі вони підуть в притулки, не всі, далеко не всі. Основна маса не піде взагалі. У них є робота, у них є определенна
райони, де вони проживають, де вони заробляють гроші, де вони живуть. Це їхнє життя, це їхня свобода. І вони звикли к такому життю. У Миколаївському центрі реінтеграції для бездомних громадян, згідно з положенням, приймають виключно чоловіків. Для жінок центру реінтеграції у Миколаєві немає. Валентина Гурова, Юлія Філімон, Ігор Чорний, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому ранковий блок новин на Є Миколаїв завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Гарного вам дня!